Київ був на межі блекауту, а російська столиця і Російська Федерація на межі фолу. Про це не тільки говоримо, просто зараз. І як я і обіцяла, я повернулася зі своєю інформацією на біс, але вона буде вся нова. Обіцяю, і найближчі 3 години, друзі, проведу за моя Ірина Узлова, вся наша чудова команда, яка завжди щодня і щогодини допомагає мені. Ви опинилися в прямому ефірі 24-го, а це значить, що цього недільного дня, 26 листопада, ви зробили абсолютно правильний вибір. Абсолютно правильний вибір зробили і дрони Божої волі цього недільного ранку, тому що вони безупинно атакують Російську терористичну федерацію. Не встигає Міністерство оборони сьогодні писати пости, просто згадують, певно, свої юнацькі роки в своєму любимі ВКонтакті. Пишуть і пишуть, вся стіна в них. Відзвітували Міністерство пресічення Російської Федерації, що 26 листопада цього року близько 11:00 за московським ворожим часом київські режимом, тобто мною, було здійснено, пишаюся прям, спробу терористичної атаки із застосуванням, вони кажуть, переобладнаних для ураження наземних цілей зенітних ракет С-200 по об'єктах на території Російської Федерації. Звісно, доблісне російське ПВО відпрацювало на славу, і 2 українські ракети було виявлено буцімто та нібито знищено у повітрі над акваторією Азовського моря. Ось так нібито постійно працює Міністерство пресічення Російської Федерації. Нібито працює, нібито знищує. Завжди кажу, віримо і кажу, не дуже. Місто Тула зазнало атаки невідомими безпілотниками, також звітують росіянчики, зробленими за типом літаючого крила. Це отой ужас на крилях ночі несеться на Росію. У ніч на неділю та вранці російські регіони атакували нові дрони, кажуть росіяни. Вони схожі на іранські шахеди, які росіяни перейменували на Герань-2. Про це повідомляє телеграм-канал «Маш». За однією з версій, Збройні сили України, звісно, вони завжди звинувачують нас, атакували Тулу дронами, зробленими за типом літаючого крила, через що вони нагадують знамениту, так би мовити, російську гераньку. Фахівці наразі з'ясовують, що це за апарат, йдеться в повідомленні росіян, які панікують. При цьому начебто точно відомо, що ці безпілотники нічого спільного не мають з Ючі-22 і бобрами українськими. Правильно, бо то Бог їх посилає, а не українці. У свою чергу Міністерство оборони Російської Федерації звітує, підбиваючи сумні підсумки своєї життєдіяльності, що вранці вони начебто збили ще 4 дрони на території Брянської, Смоленської та Тульської областей. І нагадаю, що Смоленщина там теж неспокійно зустрічає цей ранок. Загальна кількість збитих безпілотників, звітують в МОРФ, сягнула 24. Тим часом цієї ночі, нагадаю, що наші повітряні сили збили 8 з 9 шахедів, які були запущені росіянами по нашій території. А напередодні, в ніч на 25 листопада, як ми з вами пам'ятаємо, і більше відчули, Україну було атаковано рекордною кількістю дронів. 75 безпілотних літальних апаратів було запущено, з них 74 успішно збито нашими захисниками, за що ми їм дякуємо. Більше 50 з них летіло на українську столицю. І саме тоді, 25 листопада, Київ був близько до запровадження відключень світла. Внаслідок масованої атаки дронів були пошкоджені магістральні лінії електропередач. Про це повідомляє голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький в ефірі нашим колегам. Він заявив, що вчора було пошкоджено дійсно кілька потужних магістральних ліній електропередач у Києві та Київському регіоні. Були ризики, цитую Кудрицького, що ми запровадимо певні обмеження електропостачання на період відновлювальних робіт, але вдалося пройти день без будь-яких графіків відключень, сказав Кудрицький і додав, що енергетикам швидко вдалося відновити роботу 2 потужних магістральних ліній, тому ризиків відключень наразі немає. Я нагадаю, що в ніч на 25 листопада столиця України Київ пережив наймасштабнішу атаку шахедів з початку повномасштабної війни. Окупанти випустили тоді, як я вже зауважувала, 75 дронів камікадзе, і в столиці уламки збитих дронів впали у декількох районах, є руйнування. Через обстріл Києва постраждали 5 осіб. Крім того, в Києві та Київській області були пошкоджені електромережі, тому були аварійні відключення, без світла були сотні будинків в Києві, 1000 сімей в області. Але також, як бачимо, що вдалося доволі швидко та оперативно поновити ось ці тимчасові відключення. І столиця вже вчора, за вчорашню добу, опинилася знову зі світлом. І ось цієї межі блекауту вона
не була перейдена, росіянам не вдалося цього досягнути і ніяких ще графіків відключень світла теж не запроваджується. Тим часом росіяни панікують на тимчасово окупованих територіях, як ми вже з вами починали цей інформаційний ранок і спілкувалися із Сергієм Хланем, депутатом Херсонської обласної ради, який казав, що так, дійсно, є панічні настрої серед окупаційної влади, зокрема, ще немає таких перманентних вже і нагальних планів евакуації, ще немає такої масової втечі, але вони відчувають, що Росія там не навсігда, як і на всіх інших територіях, куди її брудна ворожа нога намагалася зайти, але звідти вона й летить частинами назад. Але росіяни панікують, і відтак вони проводять зараз заходи зі знищення українського підпілля. Про черговий виток такого російського панічного терору повідомляють у Центрі національного супротиву. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області, зокрема гауляйтери та командування російських окупаційних військ запроваджують приховані заходи з виявлення будь-яких осередків спротиву російській окупації. Зокрема, під прикриттям запровадження так званої ліцензійно-дозвільної системи контролю за вогнепальною зброєю та боєприпасами до неї, окупанти зобов'язали мешканців тимчасово окупованих територій Запорізької області, які мають вогнепальну зброю, терміново стати на облік до підрозділів Управління Федеральної служби військ Національної гвардії РФ по Запорізькій області. Таким чином, окупаційна влада реагує на результати внутрішніх соціологічних опитувань, так би мовити, серед населення тимчасово окупованих територій, які продемонстрували росіянам нераді, продемонстрували вони високий рівень проукраїнських настроїв. Проте, ці заходи не допоможуть Москві у намаганнях взяти тимчасово окуповані території під свій контроль, адже для більшості місцевих росіяни залишаються ворогами. І ставлення це не зміниться, тим паче, що відчуття нашої перемоги, воно шириться регіонами нашої країни, навіть тимчасово окупованими. І росіянам зовсім не вдасться ось це переламити. Окрім того, як повідомляють у Центрі національного супротиву, ворог активно шукає ось таке підпілля і в Криму. В тому Криму, де постійно перекривають кримські міста, які сьогодні зранку, які взагалі вже є такою структурою, яка не функціонує, бо вона зайва, незаконна, не відповідає жодним міжнародним договорам, не відповідає жодним моральним принципам, тому їй залишилося недовго, як анонсують наші служби безпеки України. Так от, за повідомленнями Центру національного супротиву, серія успішних ось таких атак Сил оборони України по військових об'єктах, як от буквально в п'ятницю по Жанкою, коли швидкі не встигали тудим-сюдим возити і вивозити чергову порцію 200-х окупантів з атакованих військових частин. Серія успішних атак Сил оборони України по військових об'єктах та критичній інфраструктурі на тимчасово окупованій території Кримського півострова посилює шпигуноманію у ворога. Здається їм, що всюди агенти 007, а може і більше. За отриманими від українського підпілля даними, силові структури ворога оцінюють протестний потенціал українського Криму станом на зараз, це самі росіяни визнають, у 30 тисяч осіб. Саме стільки людей, і це навіть визнають російські окупанти, не те, що чекають на українські збройні сили і чекають Крим і так Україна, але чекають на звільнення від останніх окупантів, від рештків цих окупантів. І ці 30 тисяч осіб готові співпрацювати, готові надавати цінну інформацію. Бо завжди ми кажемо, що без наших партизанів, без нашого руху супротиву, ось такі успішні вдалі спецоперації наших спецслужб Збройних сил України були б неможливі. Все це діє разом, тому що так і живе Україна разом і разом до перемоги. Під егідою ФСБ Російської Федерації було створено мережу в Криму ресурсів для доносів. Найпопулярніша мережа – Кримський СМЕРШ. Спецслужбісти заохочують знаходити і викривати порушників, тож на півострові запанувала атмосфера 37-го року. Ну, це звична для Путіна атмосфера сталінізму, він її знову поновлює, підживлює, відновлює, реінкарнує, хоча вона насправді на території Російської Федерації нікуди і не зникала. Вона так часом втихомирювалася, теж йшла в свого роду підпілля, але насправді вона і вирувала завжди десятиліттями і правління путінського режиму. Ось ця атмосфера 37-го року. Добровільні доносчики в Криму готові здати сусідів за будь-яку навіть комбінацію жовто-синіх барв або за прослуховування української музики. Ну, ось такі вони дешеві, за 30 серебрянів готові продатися. Тому Центр національного супротиву закликає
повідомляти про такі випадки порушення громадянських прав та свобод на тимчасово окупованих територіях. Під підозрою ворога мешканці Криму, що мають родичів на території вільної України, колишні військовослужбовці, очевидно, та співробітники Збройних сил України і силових відомств, особи, що обіймали посади в органах державної влади та органах місцевого самоврядування до окупації півострова у 2014 році. У системі тотальної недовіри ворог може розгорнути, попереджає Центр національного супротиву, репресивну систему навіть проти тих, хто сприяв встановленню його влади під час та після вторгнення. Окремо ворог, звісно, вже не новина. Все те, що у них мета їхнього життя росіян-терористів виділяє кримсько-татарську спільноти. Ганіння, утиски, переселення – це все застосовує ворог десятиріччями нашої історії проти кримських татар. І от знову взялися. І подібно до того, як за сталінських часів окупант визначає усю національну спільноту як народ зрадник та постійно здійснює рейди у районах компактного проживання корінного народу Криму. Ми з вами постійно впродовж тижнів інформаційних бачимо повідомлення про те, що проводяться обшуки, проводяться затримання серед кримських татар, тому що росіяни розуміють, що кримські татари ніколи не будуть їм раді і готові теж робити все для нашої спільної перемоги. Водночас біснується ворог на території Запорізької області не лише тим, що він шукає там підпілля, біснується ворог і тим, що він продовжує в своїй терористичній манері та своєму зухвалому, цинічному, кривавому стилі атакувати наші підконтрольні Україні території з поки що тих ділянок, які контролюють росіяни. І от військовослужбовці Російської Федерації, терористи, як повідомляє очільник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко, завдали 113 ударів по 23 містах та селах Запорізької області за минулу добу. 99 артобстрілів прийшлися по території Гуляйполя, Оріхова, Новоданилівки, Левадного, Полтавки, Лугівського, Преображенки, Степногірська, Кам'янського, П'ятихаток, Плавнів і інших прифронтових населених пунктів. Застосовує ворог, звісно, і дрони. Зокрема, здійснив 9 безпілотних атак по Гуляйполю, Малій Токмашці, а також 5 РСЗВ обстрілів по Новодарівці, по Тимирівці. Надійшло 3 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Дуже добре, що це є так, але бачимо, що ворог застосовує і обирає для об'єктів своїх терористичних ударів просто звичайні житлові будівлі, звичайні багатоквартирні будинки, маленькі будинки. Ось це все є і ціллю ворога. Про безпекову ситуацію, а також про ось таке посилення репресивного катка на території Запорізької області. Зараз будемо спілкуватися вже традиційно в нашому ефірі із Алісою Сисоєвою, журналісткою, депутаткою Запорізької районної ради. Пані Алісо, щиро вітаю, рада бачити, слава Україні! Героям слава, пані Ірино, вітаю вас! Пані Лісо, бачимо, що, наприклад, на Херсонщині через погоду і через паніку ворог зменшує інтенсивність обстрілів. Там за минулу добу було 58, хоча зазвичай у них теж сягає цифра обстрілів зі сторони росіян від сотні і вище. Але на Запоріжжі тенденція, бачу, до зменшення не йде. Чи дійсно це так і наскільки безпекова ситуація зараз загрозлива, для яких районів, чи є евакуація? Саме так, пані Ірино, ви знаєте, я вже не пам'ятаю той день, коли по кількість обстрілів російських терористів за добу була хоча б менше 100. А іноді вона доходила до 200, а бували й дні такі, ось, наприклад, ви пам'ятаєте, що саме в Оріхові був зафіксований такий рекорд, антирекорд, коли російські терористи обстріляли місто лише за добу більше 310 разів. На жаль, тенденції до того, щоб кількість обстрілів зменшується, такого немає. Щодня потерпають під ворожим вогнем Запорізький район, Пологівський, місто Гуляйполе, Оріхів, а вони вже майже зруйновані вщент. І на тлі таких ось постійних обстрілів, дійсно, ось така новина, як сьогодні, що немає постраждалих, вона є дійсно для нас дуже-дуже хорошою. А на жаль, як нам розповідають і військові адміністрації, кажуть, що скоріш за все, ось із настанням опалювального сезону, а ворог може навіть побільшити кількість своїх обстрілів. Вони будуть цілити по об'єктах інфраструктури, в принципі, як то було і минулого року. Якщо згадати взагалі, як було минулого року, то найбільша кількість обстрілів і Запорізької області, і саме Запоріжжя, вона якраз приходила на листопад. Саме тоді Запоріжжя зруйнували аж 11 багатоповерхівок, тобто Гатило взагалі
просто по мирних людях. Тому чекаємо, звичайно, розслаблятись при фронтовому Запоріжжі не доводиться. Пані Лісо, скажіть, будь ласка, а на тимчасово окупованих територіях ворог уже зробив все для того, аби забезпечити опалювальний сезон, чи нічого? Ви знаєте, у них взагалі був опалювальний сезон, це головна його мета була, це не зігріти людей, а віджати побільше квартир та майна. Напередодні опалювального сезону вони провели чергову перереєстрацію людей, тобто люди були вимушені, знаєте, вже вкотре йти до цих ворожих адміністрацій та підтверджувати своє право на власність свого житла, свого майна. А тих, хто виїхав з окупації, нам вже повідомляли, що це житло вони забирали, що там розселяли своїх російських солдат. Що стосується самого опалення, ну нам розповідають, що в принципі цей процес не запущений, але як і у всіх сферах життя, в них тотально не вистачає кваліфікованих кадрів. Тобто нам розповідають, що якщо там раптом виникнуть якісь непередбачувані ситуації в мережах або якісь аварії, то не факт, що росіяни зможуть самі їх усунути. Тож готуються наші люди до важкого опалювального сезону. А також опалювальний сезон розпочинається і на територіях, які знаходяться під постійним обстрілом. Там взагалі також ситуація дуже важка. Здебільшого люди, які залишились, вони проживають в приватному секторі. Звичайно, що багатоповерхівки, що тому Жуляйполі, Оріховий, вони майже всі зруйновані. А тому людям, які проживають в приватному секторі, обіцяють підвозити тверде паливо, дрова. Тож будемо слідкувати за ситуацією, як там йде опалювальний сезон. Пані Лісо, ми бачимо, що чим нижча температура за вікном, тим активніше ворог на загал застосовує тепер масовані атаки дронами і ракетами, а очевидно буде і комбіновані атаки по мирних українських містах. Чи захищене Запоріжжя і від таких сценаріїв, чи готувалися до ймовірних блекаутів, чи проінструктовані люди, яка із цим ситуація? Ну, на жаль, захиститись нас від дронів, від обстрілів, це зазвичай, знаєте, таке все відбувається раптово. Якщо моніторингові групи фіксують, що вилетів так званий мопед, то ви знаєте, наприклад, останній раз, коли була така масована атака, ми чули усіх куточках Запоріжжя ці звуки, ви знаєте, ось він летить, дренчить, і ти ось просто сподіваєшся, щоб він прилетів не в твій дім. А на жаль, за 2 роки життя в прифронтовому регіоні Запоріжці, вони вже навчились не тільки відрізняти, що саме летить, куди летить, вони розбираються в тому, яка це саме ракета, навіть по звуку. Бути готовим до цього, на жаль, ну, не вдається ніколи. Нас переважно люблять обстрілювати все ж таки з С-300, а ви знаєте, що їхній час прильоту від запуску – це менше хвилини, тому завжди всіх закликаємо, звичайно, якщо там лунає повітряна тривога, йти в укриття, але, на жаль, все ж таки, здебільшого ці обстріли, вони відбуваються спонтанно, і люди не встигають пройти до укриттів. Пані Алісо, пригадується мені, що минулого року під уже фактично кінець, десь до середини ось таких масованих атак росіян почали по всій країні облаштовувати пункти, де люди могли прийти зігрітися, зарядити телефони. Ну, різними темпами і рівнем успішності, звісно, тривалося облаштування по різних регіонах країни. Як із цим на території Запорізької області, яка нам підконтрольна, чи будуть ось такі пункти супротиву, так би мовити, де люди зможуть забезпечити нагальні свої першочергові потреби, ну, всі варіанти і випадки розглядаємо. Дійсно, ці пункти незламності, вони у нас є по місту, і ви знаєте, як завжди, традиційно з настанням холодів починаються такі інспекції, журналісти, громадськість починають інспектувати ці пункти, ну, поки що, начебто, більша частина з них працює. А також в Запоріжжі наразі облаштовують нові укриття, ви знаєте, ну, це така дуже щемлива стала тема для Запоріжжя, вона навіть в нас викликала такий суспільний резонанс, тому що стали в нас будувати укриття, але вони є наземними. Тож зараз така триває дискусія між громадськістю і між тими ініціаторами встановлення цих укриттів, які називаються укритті. По факту це такі, знаєте, наземні торгівельні точки. Частина з них навіть має скляні фасади. Тому ось слідкуватимемо
Заподіями. Що стосується загальних укриттів, на жаль, тут ситуація вона також не дуже втішна. Коли нам наводили останні офіційні дані, то близько половини укриттів, навіть більше, вона була не готова до експлуатації. Частина з них була попросту закрита, частина з них потребує якихось вкладень. Тому, звичайно, це така дуже актуальна тема для Запоріжжя, і ми сподіваємось, що вона все ж таки буде поліпшена, тому що дійсно в нас, знаєте, буває страшно жити, тому що це прифронтовий регіон. Розумію. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області гауляйтери і командування російських окупаційних військ настільки перелякані, що посилили знову черговий виток. Звісно, це нас не дивує, вас тим паче, я думаю, з виявлення будь-яких осередків спротиву російській окупації. І зброю змушують здавати, і знову шукають підпілля. Що вам відомо, пані Алісо, чи дійсно ось така тактика пошуку підпілля і пресингу, вона наростає і набрала нового свого чергового оберту? На жаль, ви знаєте, цей такий тиск, він є постійним. Досі є люди, які доля яких знаходиться невідома. А зазвичай ті, кого росіяни називають підпільниками, або ті, кого вони виявляють на свою ворожу пропаганду, зазвичай це є просто звичайні люди, які або там можуть дотримуватись проукраїнської позиції, так, бо вони живуть на своїй території, або це можуть бути просто люди, на яких там донесли сусіди, або навіть волонтери. Ось, наприклад, ця остання кричуща ситуація, коли цього тижня в Росії оголосили вирок волонтеру з Мелітополя. Це чоловік, який вивозив людей з окупації, він їм допомагав, але його, звичайно, назвали підпільником, екстремістом, і в Росії його вже приговорили до 18 років суворого режиму російської тюрми. Тому, на жаль, звичайно, там дуже небезпечно залишатись, дуже небезпечно виходити на вулицях. Небезпека є для кожної людини, яка навіть може не бути пов'язана ні з якими волонтерськими рухами, ані з чим. Людину можуть заарештувати просто тому, що вона українець, або тому, що вона не сподобалась російському солдату. До того ж, їм потрібно знімати свою російську пропаганду і знаходити цих людей, тому що у них там постійно щось відбувається, тому що, ви знаєте, туди щось і прилітають. Цього тижня, наприклад, в Пологівському районі був підірваний склад окупантів. І тому, звичайно, вони хапають кого не попадя. І, на жаль, люди страждають, які взагалі до цього можуть бути, звичайно, непричетні. Дуже там складна ситуація. Пані Алісо, дякую вам дуже, що ви інформуєте. Дякую за вашу позицію та тримайтеся, будь ласка. Спасибі, що для нас знаходите час. До наступних зустрічей. Дякую дуже, пані Ірино. До побачення. Аліса Сисоєва, журналістка та депутатка Запорізької районної ради, була разом з нами. Ситуацію на фронті зараз обговоримо, на запорізькому напрямку, звісно, і не лише. Подальша умова для успішного наступу Збройних сил України визначена. Її озвучили аналітики Американського інституту вивчення війни. Перевага Збройних сил України у радіоелектронній боротьбі над противником вже забезпечила їм вдале просування, тобто нам з вами під Бахмутом у вересні. Однак ця перевага поки не є вирішальною, справа може покращитися завдяки західній допомозі. Українські системи радіоелектронної боротьби та повітряної розвідки дали Збройним силам України перевагу над противником і забезпечили українським захисникам успішний наступ на південь від Бахмута у вересні. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни та зазначають, що українські системи РЕБ суттєво порушували російський зв'язок у західній частині Запорізької області в серпні 2023 року. Ефективність російських систем РЕБ є непостійною по всьому фронту, що дозволяє українцям продовжувати використовувати розвідувально-ударні комплекси на базі безпілотників для зриву російських наступальних операцій. На думку низки експертів, ані Росія, ані Україна нині не мають вирішальної переваги над іншою стороною щодо РЕБ. Однак посилення західної допомоги Україні може підвищити здатність Збройних сил точно вражати цілі поблизу лінії фронту, зриваючи наступ Росії та навіть створюючи умови для подальших українських контрнаступальних операцій. Ось так, будемо чекати і сподіватися, що допомога від наших західних партнерів і в плані посилення РЕБ не забариться. Дуже віримо в це, хочеться вірити, бо вони ж то розуміють, що 22-й місяць повномасштабної війни пішов. Таке враження, що в них якась інколи часом інша арифметика.
Росіяни тим часом захопили промзону біля Авдіївки. Ймовірним є початок боїв уже в самому місті, початок міських боїв. Збройні сили України відбили російські наземні атаки на кількох ділянках Авдіївського напрямку 25 листопада. Втім, російські війська захопили нові позиції під Авдіївкою. Про це Американський інститут вивчення війни повідомляє у своєму черговому звіті. Геолокаційні кадри, які опубліковані 24 листопада, вказують на те, що російські війська просунулися на північ від Красногорівки. Російські джерела запевняють, російські війська просунулися в промисловій зоні та біля залізничної станції Синувата-2. В районі Кам'янки, а також біля Авдіївського Коксохіму. Російські мілітаристські ресурси НГП «Розвідка» заявив, що росіяни буцімто повністю захопили промзону біля залізничної станції Синувата-2, продемонструвавши дуже високий рівень ведення штурмових дій. Та головне, дуже оперативний. З 10 жовтня, нагадаю, росіяни товчаться на одному місці, кладуть десятки тисяч жертв, вже їх точно більше 10-200. Ми про це писав і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Про це говорять і наші речники, і наші військові, та й помічаються на заході в Білому домі, але продовжують вони штурмувати Авдіївку, не маючи ніякого успіху, хіба якогось локального. І то, як кажуть наші військові, насправді ситуація на Авдіївському напрямку, та й на Запорізькому, і на Херсонщині зараз така, що населені пункти, чи то невеличкі позиції, 100 метрів, вони буквально по кілька разів в день можуть переходити з рук в руки, і ніякого тактичної і стратегічної переваги росіяни точно не мають. Росіяни, між тим, опублікували кадри, на яких нібито видно, як деякі українські сили відходять з позиції у промзоні на південному фланзі Авдіївки. При цьому один із їхніх військових блогерів стверджував, що російські сили ще не повністю захопили промзону, втім, це не змінює ситуацію, погоджуються фахівці, немає сенсу гратися у відсотки. Каже знаний вами, бо я його постійно цитую, український військовий кореспондент Богдан Мірошников. Адже залишки промків втримати не зможемо. Зауважує при цьому Мірошников, що це погіршує, щоправда, позиції на південному фланзі і є великий ризик початку міських боїв. З тієї промки окупанти можуть зайти в місто з півдня, де будуть сточувати піхоту у космічних масштабах. Тобто для них це кардинально, в принципі, ніяких перемог не дасть. Вони продовжують сточувати свою безкінечну живу силу, але воно ж не дає відчутних успіхів. Російські джерела також стверджували, що російські сили просунулися вперед біля Степового і Новокалинового, але Інститут вивчення війни не знайшов підтверджень жодній з таких заяв. Тим часом Генштаб Збройних сил України повідомив, що українські сили відбили російські наземні атаки на схід та південь від Новокалинового, а також поблизу Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвірного і Первомайського. Речник Таврійського угруповання Збройних сил України полковник Олександр Штупун заявив, що росіяни знизили інтенсивність авіаударів та зменшили кількість бронетехніки на Авдіївському напрямку, але їхні війська все ще проводять ось ці піхотні атаки. Окрім того, російські війська продовжують наступальні дії на лінії Куп'янськ-Сватове-Креміна, але не досягають там підтверджених успіхів. Про це йдеться також у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Як зазначають оглядачі з посиланням на російського воєнкора, Збройні сили України звільнили раніше втрачені позиції в районі Ягідного за 22 кілометри на південний схід від Куп'янська. При цьому на Бахмутському напрямку російські воєнкори стверджували, що окупанти просунулися біля залізниці на північний схід від Кліщіївки і біля Андріївки. Це 10 кілометрів, нагадаю, на північний захід від Бахмута. Проте Інститут вивчення війни не виявив візуального підтвердження цих дій. В районі Авдіївки, згідно зі звітом, окупанти домоглися ось цього підтвердженого просування, про яке я вам дещо говорила. Тим часом екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий розповів про те, що українська армія на лівому березі Дніпра в Херсонській області підбирається до траси, яка з'єднує Крим з Мелітополем. Під серйозною загрозою зараз їхня головна, тобто російських сил, логістична артерія. Це траса, яка з'єднує Крим з Мелітополем. От на неї ще не вийшли, але вже підбираються наші хлопці і дівчата, говорить Євген Дикий. І, власне, саме це викликає наразі у росіян паніку. Таку, поки що ще тиху, але доволі очевидну паніку, говорить Євген Дикий. Наскільки панікують росіяни на Херсонщині, яка ситуація, наскільки вона критична, і ось цей ризик початку міських боїв, в що він може насправді вилитися, будемо зараз розпитувати у
Миколи Маламуша, генерала армії та екс-керівника служби зовнішньої розвідки України, який уже з'явився цього недільного дня на наших екранах. Пане Миколо, щиро вітаю вас, раді бачити, слава Україні. Вітаю, радий бачити, героям слава. Говорить Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдара», також ветеран російсько-української війни, про те, що ми дедалі більше і наближаємося до траси, яка з'єднує Крим з Мелітополем, а в росіян поки що тиха, але вже паніка. Ось це наближення, які воно відкриває ризики для росіян і які можливості для Збройних сил України для подальших наступальних дій і розширення наступального плацдарму. Ну, сьогодні ми говоримо на півдні, два стратегічні напрямки – це перерізати якраз трасу і залізницю Крим-Мелітополь. І, зрозуміло, це Маріуполь, відповідно, весь цей напрямок, який поставляє озброєння, техніку, боєприпаси до Запорізького і Херсонського угрупування. Оце якраз перерізання двох потужних шляхів, де йдуть танки, БТР, БМП, ракети, відповідно, вся техніка і жива сили, відповідно, накопичуючи через ці логістичні канали. Це дозволяє нам просто взяти під повний контроль з флангів з одного боку, і зрозуміло, тоді і з іншого боку ми пробиваємося також. І це фактично замикання величезного групування Запорізько-Херсонського напрямку. Ми йдемо по Херсону, зрозуміло, там перші плацдарми вже потужно йдуть, і ми вже говоримо про те, що ворог не може справитися і не може виділити резервів для того, щоб відтіснити наші сили. І зрозуміло, Запорізький напрямок на Мелітополь, де ми перерізаємо цей логістичний шлях. Тобто в нас зараз створюється дуже вигідна ситуація, перерізаючи два шляхи, ми обмежуємо ворога, по-перше, поставці вогневих засобів, живої сили, боєприпасів, відповідно, паливно-мастивних матеріалів, ну і інших, так сказати, форматів. Підтримка з повітря практично неефективна, тому що сьогодні і системи ППО дуже потужно знищують і літаки, і гелікоптери Російської Федерації, і це неможливо, ну, так сказати, замінити від порядок цих логістичних шляхів. Тому в даній ситуації, я думаю, створиться стратегічна перспектива обмеження спочатку і перекриття всіх поставок зброєння, техніки, боєприпасів ворогу, а в перспективі це і оточення ворога. А це передумови послідовчим для тактичних, а в перспективі стратегічних наступальних операцій. От я думаю, цей формат, який ми говоримо, перекриття цього логістичного шляху, це вже зменшення на 1/4 поставку всіх боєприпасів Запорізькому групуванню. Пане Миколо, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко стверджує, що приблизна кількість російських окупаційних військ оцієї угрупування Дніпр – 68 тисяч осіб. І якщо так подивитися, то в них танків десь 380, бойових броньованих машин – 900, ствольної артилерії – близько 500, РСЗО – 80. Але каже, що насправді звучить це багато, але для угрупування у 68 тисяч осіб насправді це лише половина комплектації або в деякі там позиціях від 30 до 40% від необхідного. Чи дійсно у ворога, попри велику кількість живої сили, занадто мало зараз оснащення на лівобережжі Херсонщини, і чи дійсно вони не зможуть іншими обхідними шляхами підкріплювати ось такою технікою той особовий склад, який у них там зосереджений зараз? Ну, перш чергу ми говоримо, що там, як правило, кадровані підрозділи, не повний склад. Тим більше, як правило, використовуються основні сили на Запорізькому напрямку, ну і зрозуміло, по всьому сходу, де ми говоримо, Авдіївка, Куп'янськ, відповідно, Бахмут, де критичні моменти для ворога в плані захоплення або отримання позицій. Тому перекидати сюди великі частини неможливо. Тому особливо боєприпаси, спорядження, ну тим більше військової техніки і високоточне озброєння, надзвичайно складно. Росія не може розтягнути всі сили засоби на 1300 кілометрів. Тому якраз це угрупування Дніпро, Дніпро, як вони говорять, ну в даний момент обмежує ресурси у всіх вимірах. І практично в людських, боєприпаси, відповідно озброєння, техніка, намагаються на відстані наносити удари по нашому, так сказати, десанту, який висадився, перший морський десант на лівобережжі, але ми маневруємо, тримаємося, захоплюємо нові позиції, якраз це ефективна боротьба спецназу. В перспективі, я думаю, ми це угрупування при проведенні вже більш масштабних операцій швидко можемо нейтралізувати різними способами. І перекриттям, відповідно, всіх логістичних каналів, і оточення або напівоточення, і, зрозуміло, змушення до здачі. Тому це невелике угрупування, як виходить з того, як ми говоримо про стратегію нової наступальної операції. Якщо ми говоримо про
ту операцію, яка може бути, ну так, прогнозуємо варіанти, тому що Генштаб приймає рішення. Оце, зрозуміло, дії наших і потужних збройних сил, частин і сил спеціальних операцій можуть швидко справитися з цим завданням про їх нейтралізацію або змушені до здачі в полон. Угу. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, наскільки загрозливо є, за вашою інформацією, зараз ситуація навколо в самій Авдіївці, тому що і російські воєнкори, і наші українські військові кореспонденти стверджують, що загроза міських боїв уже не за горами, тому що росіяни, якщо не повністю, але дещо просунулися в районі Промки, чи дійсно це так, наскільки будуть загрозливі і водночас, напевно, затяжні ось ці міські бої, чи до цього не дійде справа? Ну, ми, по-перше, маємо дуже потужні укріпрайони, навіть там промзоні, відповідно, коксохімічні комбінати, які ми говоримо. Ну, і, зрозуміло, довгий час, навіть більше 10 років, ми там створюємо відповідне укріплення по захисту Авдіївки. Тому так легко нічого не буде. Навіть якщо наближається. Чому наближається? Тому що там невеличкі населені пункти. Там є, відповідно, ті якраз або місцевість така, або такі варіанти, де можна просуватися більш ефективно, ну, використовуючи місцевість. Але ми тут маневруємо. Тут немає такого відступу, як ми говоримо, фронтального. Ми відходимо, тоді наносимо удари з флангів. Буквально вчора проводили контратаки. Це про це мало говорить воєнкори російські, і вони про це не скажуть. Але контратаки провели, навіть просунулися декілька сот метрів. Це вже є успіх. Але дійсно ворог сьогодні має надзвичайно високий рівень і насиченості, і озброєнням, технікою, особливо боєприпасами, і, зрозуміло, живої сили. Тому що Путін, як ми раз говорили, поставив завдання Авдіївку захопити найближчим часом. Йому треба звітувати про те, що він має перевагу на фронті, що він досяг якихось перемог, і йти на вибори, відповідно. Ну, а світу показати, що в нас немає перспектив, в Україні немає перспектив наступу. Не виходить. Ми виконуємо одне завдання, тримаємо Авдіївку, а друге, ще головніше завдання, нищимо величезну кількість, відповідно, живої сили, техніки ворога. Тільки сьогодні ми говоримо про 610 вбитими, приблизно скільки, ми трохи більше раненими. І якщо по більшому широкому фронту, 1100 в день і ранені, це до 2000. Це ми порахували десь на протязі 25 днів 5 бригад. Знищено фактично. А це величезний підрив, якби там вони не кидали сили під Авдіївку, ну це, так сказати, резерви, як говорять, на ісході в них. От, великі, професійні. Тепер кидають мобіків, кидають якраз найманців, кидають зеків, підтягують, і все більше і більше йдуть на убой. Тому що йдуть з трьох боків. Йдуть з фронту, йдуть зліва, з півдня, йдуть з півночі і намагаються замкнути цей регіон. Да, трохи просуваються. Нам тяжко. Але наші позиції виграшні, я прямо скажу, оперативно вигідні. Є, відповідно, і логістичні шляхи тяжкі, але вони ще є, зрозуміло. Ну і тут треба дивитися, яка перспектива нашого командування. Тому що тут можуть бути такі операції, які нанесуть удари із флангів, із ліво, і справа, по цим кліщам, в інших регіонах. І може перетворитися це в штурми, навпаки, контрнаступи і великі штурми вже аж включаючи Донецьк. Тому є різні варіанти. Ми не говоримо, що вони їх захоплять зараз. Це надзвичайно для них складно. І я думаю, що нереально при таких втратах. А в нас є перспективи. І не тільки, так сказати, відбивати і маневрувати, а й в перспективі контратакувати. А можливо, організувати операцію, як багато чекають на півдні, може на цих напрямках. Угу. Пане Миколо, а є якісь варіанти і сценарії далі у Путіна? Авдіївка не виходить, це вже зрозуміло. Це може буде і 10, і більше місяців. Ну, ми то сподіваємося, що ні. Ну, але очевидно, що ні до якого нового року, чи як він там хотів взагалі до 4 листопада, щоб на отій виставці убогій на ВДНХ заявити, що він іде балотуватися на пост Путіна, ну не виходить. На Херсонщині теж біда. На Запорізькому напрямку теж фронт не те, що прям стояв. Є в нього якісь запасні варіанти? Чи вже все? Що далі? Ну, він кидає все, що тільки можна, для того, щоб рішити три завдання основні. Mm-hmm. Всі інші другорядні. Це, в першу чергу, захватить Авдіївку, захватить Куп'янськ і далі рухатися по Харківській області, скільки зможе. Mm-hmm. І третя ситуація – відкинути наші війська біля Бахмуту. Оце три завдання, які він ставить перед виборами, для того, щоб мати якісь успіхи, наче в наступальних операціях, як ми говорили, Авдіївка, Куп'янськ. Ну, а Бахмут, що він отримав, тому що втрата Бахмута, а визвання нами, це для нього удар, як ми говорили, неодноразово, потужно по його престижу і по його всій теорії, що він там має наступи і успіхи. А тут, навпаки, буде повний провал. А Авдіївка вже, зрозуміло,
полі зору не тільки Путіна, а всього світу, а Бахмут ще більше. Тому що він мужньо захищався, а тепер ми потужно його звільняємо. Тому що це ще буде більший удар по військовому політичному престижу Путіна режиму. Тоді вже про якісь виходи на, наприклад, чи на якісь демонстрації, чи на паради, чим більше там він набере народу, тим більше, так сказати, провалиться. Тому в даній ситуації він сьогодні все кидає, що можна. Всі сили зняв із Московського воєнного округа, з Петербурга підтягнув, з Дальньовосточного, з Сибірського, все кидає сюди, зеків набирає нових, Штормзет, зрозуміло, формує позиції. Уже професійних військ надзвичайно мало. Але, думаю, масою задавити, як вони говорять. Ну і зрозуміло, там концентруються основні вогневі засоби і боєприпаси, які вони там не економлять точно по всіх напрямках. Оце чому так тяжко нам приходиться і відбувати ці сили. Але з іншого боку, ми все-таки знищуємося системно. Їх там велика концентрація, але це і для нас тяжко. Але ми знищуємо величезні резерви, величезні сили ворога. І тут не протистояння. Хто втримає позицію? Хто створить такі передумови, що ворог буде, ну, просто-напросто знищений більшості і, відповідно, буде відступати. Я думаю, що в нас ми маємо всі передумови для цього. Ми бачимо стратегію ворога, знаємо кожен його крок, а це дуже важливий чинник, щоб задіяти неочікувано для ворога такі дії і такі операції, що він не оговтується ні під Бахмутом, ні під Авдіївку, ні тим більше під Куп'янськом. Я думаю, що такі перспективи сьогодні стратегії Залужної, про що він говорив, що я не тільки знищую сьогодні вже резерви, а якраз буде думати над тими асиметричними діями, які можуть ефективно спрацювати на тому або в іншому напрямку фронту. Це сьогодні суперактуально. Південь – це окрема тема, яка буде продовжуватися далі. Ворог не зможе, я ще раз підкреслюю, накопичити скільки людей, щоб наступати на багатьох фронтах. І на сході, і на півдні, і тримати ще Херсон повністю. Для цього треба більше мільйона людей. І то ще не підготовлених, навчених, зладжених. І для цього ще треба зброєна техніка і боєприпаси, які не йдуть таким ходом. Навіть якщо він там має якісь ресурси, але вони все одно в них обмежені. Мільйон людей він ризикне добирати до проведення так званих виборів Путіна, які там заплановані на 14-17 березня, в три дні як весілля, ще приурочено цинічно до тимчасової окупації Криму. І до того часу він не ризикне. Секретар РНБО України Олексій Данілов теж такої думки і каже, що в нас із західних партнерів є оцей часовий люфт у 4 місяці, а потім Путін розв'яже після своєї інтронізації руки собі ще більше, оголосить нові витки мобілізації, яка в принципі і так триває, та й на мігрантів ми бачимо, і буде далі збирати це живе м'ясо. Що ми маємо, ну так, якщо коротко, базово встигнути за ці 4 місяці зараз? В першу чергу ми повинні підготовити, як говорив командуючий Залужний, якраз ті дії, якраз той китайський порох, який знайшли, начебто, тоді вони мали перемоги. Це перша чергу нова стратегія ведення війни. Не тільки, так сказати, оборона і пробивання окремих напрямків, а не стандартні дії по ряду стратегічних напрямків, відволікаючих напрямків раз. Але для цього потрібно отримати якраз дальнобійні ракети додатково, обов'язково ще до мільйона чимось боєприпасів різних типів, в першу чергу снаряди 155-го калібра, системи РЕП надпотужні, розмінування відповідно, ну і додаткова бронетехніка, яка може бути таким ефективним форматом при наступальних операціях. Оце той набір, який потрібний сьогодні на протязі 2-3 місяців, для того, щоб ми ще в зимовий весінній період могли розпочати ті стратегічні операції, і у Путіна буде провал на виборах. Я думаю, цей формат – це завдання номер один. Тоді, відповідно, і політично Путін буде підірваний, ну і на полі бою буде програвати. А це вже загроза його режиму, а це перемога наших військ і нашої землі. Пане Микола, і ось той анонс, я так розумію, від наших Служби безпеки України, від її очільника, про те, що Кримський міст буде зруйнований, що він не вічний і взагалі просто його чекає доля повної руйнації, бо це незаконна зайна конструкція, та й будь-який захист росіянам не допоможе, бо СБУ не повторюється. Він лякає Кремль і підрив Кримського мосту вщент, він підірве і рештки репутації Путіна, як оцінюєте? Я так передбачаю, що буде чітка стратегічна наступальна операція по звільненню Криму. Буде, як і зараз, але повністю блокований Чорноморський флот. Нанесені удари практично по всім аеродромам, пусковим установкам, там С-400, Оніксі, там дронниці всі пускові установки, тобто по всім вогневим засобам. І паралельно це все одномоментно. І паралельно по Керченському мосту 8 типів відповідно різних систем України, де Росія не зможе їх ніяким чином перекрити.
одних вона відповідно зіб'є, всі інші будуть як потужно сипатися або підводитися з води на цей ніс. Він буде знищений одномоментно. Крим перетвориться спочатку в западню для ворога, а тоді звільне наші території, де буде відповідно відпочивати. Будемо неодмінно. Дякую вам дуже, пане Миколо, за ці і реалістичні, і оптимістичні прогнози та аналізи, за те, що час свій знайшли для нас. Завжди вам раді, ви знаєте. На все добре. На все добре. Микола Маламуж, генерал армії та екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України. Бачите, скоро будемо відпочивати ми в нашому українському Криму, бо ось та зайва конструкція приречена, а Збройні сили України на лівобережжі Херсонщини просуваються до того місця, яке теж наближає нас до деокупації Криму. Разом, друзі, мріємо про це, а головне, що віримо і не тільки, а й робимо. І нашим захисникам за це і дякуємо. Про питання міжнародні, про те, хто там знов потряхує якимись переговорами і для чого, бо бачимо, що ситуація на українському полі бою, а також такі стратегічні цілі, як знищення Кримського мосту, і не лише, вони виконуються, вони для нас реальні, і західні партнери приїздять тут, як на паломництво, кажуть, ми з вами до кінця, але хтось там десь у цього такого черв'ячка гадінького підкидає переговорного. Про це не тільки ми будемо говорити наступної години, у нас буде Олексій Кошель, політолог, цікавий гість, зараз буде в нас кілька хвилин на пауза перед тим в нашому ефірі, щоб ви від мене відпочили, я для вас підготувала чимало цікавої інформації, з неї повернуся, ви теж приходьте, поспілкуємось.